В Хуцькій РДА відбувся урочистий захід з нагоди професійного свята медиків, який в Україні традиційно відзначають у третю неділю червня. За сумлінну працю та відданість своїй професії кращих працівників міста та району було відзначено грамотами, квітами та преміями. Кашова Ганна Володимирівна, медична сестра загальної практики сімейної медицини амбулаторії села Нанково. Стали про медиків дбати набагато краще, тому що з'явилася доступність уже до хворого більше. Думаємо, що все в нас буде добре. Головне – доступ до хворого, щоб був горе в нас, але доїхати десь можна і на машині, і оказати допомогу швидше, і все, бо село розкидане протяжність 7,5 кілометрів. Також під час святкового заходу на потреби амбулаторії села Нижнього Бистрого було вручено ключі від нового автомобіля швидкої допомоги. Було придбано відповідні транспортні засоби на потреби громад, на потреби амбулаторії села Нижній Бистрий і Березово, власне, які сьогодні з нагоди свята були вручені. І саме у тих населених пунктах у цьому році мають розпочатися будівництво нових амбулаторій. І, власне, ми очікуємо, що до наступного року, до кінця наступного року ми повинні здати оці об'єкти в експлуатацію і повним ходом запустити їхній робочий процес. Треба в автомобілі була надзвичайно великою. Нижній Бистрий – це гірський район, саме віддалене село Хуцького району, це останнє село. Дуже погана доступність до хворих. І саме такий автомобіль, як Renault Duster, він дійсно прохідний такий. Ми дуже щасливі, ми дуже вдячні. Село надзвичайно чекало такого подарунку. Особисто привітати та висловити вдячність усім працівникам галузі охорони здоров'я на захід прийшли і представники влади. Я просто вам хочу сказати спасибі, спасибі, спасибі. Спасибі за те, що ви є, за те, що ви працюєте, за те, що ви не покидаєте наше місто, район Закарпаття. Я бажаю вам, щоб ваші перспективні плани, які кожен собі з вас виносить, вибудовує, щоб вони безпосередньо реалізувалися, я люблю таке слово, матеріалізувалися, і приносили задоволення вам і вашим сім'ям. Я щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Хочу привітати кожного окремо взятого працівника медичної сфери, від технічного працівника, медсестри, лікаря, професора, кожного з вас без винятку, без виключення, тому що кожен з вас робить дуже велику роботу, робить дуже велику справу, від якої залежить, ще раз повторюсь, життя наше і здоров'я наших громадян. Також Валерій Лунченко додав, зараз галузь охорони здоров'я переживає нелегкі часи. Проте кожну мить медики, залишаючись вірними своєму професійному обов'язку та незважаючи на всі труднощі, рятують людське життя. Саме тому ці люди гідні вдячності та пошани суспільства за самовіддану працю.